Сонячні емоції. Спекотні літні будні підготували сюрприз для харків'ян, мешканців дитячого містечка Відрадне. Яскравий відпочинок у парку Новоселиця, який розташований неподалік Дніпра. Ротарійці вирішили подарувати незабутні спогади про літні канікули своїм підопічним діткам. Організаторами літньої подорожі стали Ротарі клуб Харків Мультінешнл, благодійний фонд «Даруємо радість» та парк відпочинку Новоселиця. Вихованці будинку сімейного типу, які мешкають у Відрадному, захопленням присвятили день відпочинку, радощам, розвагам та іграм серед водних атракціонів, яких так багато у парку. Як повідомляють організатори, ця поїздка – лише початок плідної співпраці Ротарі-клубу з дніпровськими благодійниками. А надалі планується реалізувати спільно ще декілька ідей. Спонсор показу – журнал «Ротарієць». Видання, що об'єднує людей усього світу, які поділяють пристрасть і відданість справі покращення життя. Добрі справи примножуються. Долучайся!